Привіт, ви сьогодні на каналі Влад Кітон, і я сьогодні хотів би зробити обзор на свої телефони. І саме перший телефон у нас буде Samsung. Samsung Galaxy JY. Так, і він включається, навіть можу зараз показати. І от ви бачите, що він включився. Меню трошки глючить, ну то буває. От. І зараз наступний телефон. NGM. Такий у нас телефон. Бачите, така камера. Навіть там пише така просвітля. От, бачите, навіть пише ззаду трошки. NGM. От, але він не працює, бо він впав в воду. Ну, на жаль, таке трапляється з телефонами. Так. Наступний у нас телефон. Два Vodafone. Але вони теж двоє не працюють. Той вже по старості здох. А оцей він включається тільки коли його заряджаєш. Але тільки батарея видно. Ну, на тому вірус є. А той вже по старості здох. Ну і таке трапляється. І наступний у нас телефон. Такий от у нас він. Lenovo. На ньому теж вірус скачений якийсь. О, навіть зараз фокусую. От, навіть пише Lenovo. Такий от телефон. Такий от телефон він у нас. Ну, файний. І наступний у нас телефон ще Nokia Lumia 630. Вона теж включається, зараз я її включу. Ну от він у нас включився. Але ви бачите, він не реагує з центру. Я не можу показати. О, бачите, я клацаю. І нічого не відображається. Добре. І наступний у нас телефон Номі. Отакий у нас телефон. Але ви зараз дещо побачите і вражитесь. От таке от у нас. Бачите, який у нас телефон? Зараз я попробую його включити. І от в нього розбита матриця. Ну, ви бачите, я отут нормально. Бачите, реагує екран. Сюди нажимаю. О, Майнкрафт навіть є. Ну і таке. А далі у нас вже не телефон. А планшет. Такий у нас планшет, він теж включається. Асистент. Зараз я його включу. Ну так, такий у нас планшет. Такий у нас планшет. Відкриваємо меню. Все прекрасно працює. І все. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк. Підписуйтесь на мій канал.